Остання і сама мощна Ашка А57 8256 по пам'яті. 25 тисяч у нас коштує. Дамо сюди також зарядний пристрій і дамо захисне скло, дамо також чохольчик. В комплекті тут у Samsung все бідненьке, тільки кабельочок. Симпатично виглядає, максимально стильно, він став тонкіше, менше рамки і покращення. Там на бумазі, якщо рівняти, не дуже помітні зміни, але вони є, дійсно телефон став краще. У кого є змога, то 57 прям досить класний варіант. Довго буде оновлюватись, класні камери, яскравий AMOLED-екран, все прям про ньому. Підтримка 45 ваттної зарядки. Кому потрібен, я думаю, хто користувався там Ашками, хто користувався 56-м, то ще можна не міняти. 55-й, 54-й, 53-й і ті, що старіші, звичайно, можна оновлюватися. Чудовий варіант буде, вам буде все максимально звично, але досить гарніше по параметрам. Пишіть.